За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті. Він працював на російській спецслужбі, хоча був громадянином України. У Харкові засудили чоловіка, який збирав дані про українські добровольчі батальйони. Завдання 46-річному харків'янину дав представник спецслужб Російської Федерації. Йому потрібна була інформація про особовий склад, дислокацію, місця перебування та озброєння харківських добровольчих батальйонів, які були в АТО. За це пропонував заплатити 10 тисяч євро. Останню крапку у справі поставив суд. Визнав зловмисника винним у державі. Зраді. Це стаття одна з найсуворіших у Кримінальному кодексі України. І в останній рік її все частіше застосовують у обвинуваченні. Нещодавно новообраний генеральний прокурор Юрій Луценко на своїй сторінці у Фейсбук повідомив, вже надруковані повістки більше ніж 700 підозрюваним чиновникам з Криму. Завдяки прийнятим Верховною Радою змінам до закону про прокуратуру спростилися можливості заочного засудження за особливо важкі злочини. Особи, які вчинили злочини, передбачені статтею 110 «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність» та статтею «Держзрада» Кримінального кодексу, серед яких 327 суддів, 299 працівників прокуратури, 134 депутати Севастопольської міськради та ВРАРК, 11 самопроголошених представників влади Криму. Однак експерти кажуть, цю статтю останнім часом все частіше застосовують всупереч реальним доказам. На сьогоднішній день звинувачення в державній зраді, воно більш таки схоже на певний політичний тиск чи певний адміністративний тиск. Тому що будь-які висловлювання з огляду на дії наших депутатів також можуть бути розцінені як призив до зміни конституційного ладу. Не так давно суд виправдав екс-начальника головного управління Національної поліції Вінницької області Антона Шевцова. Силовики розкопали чимало фото та відео з Шевцовим із соціальних мереж. Мовляв, він не має зв'язки з Російською Федерацією. І будучи очільником поліції Вінницької області в Україні, має проросійські настрої. В СБУ зацікавилися, Шевцова швидко звільнили з посади і оголосили про підозру в державній зраді. Проте крапку в справі Шевцова поставила прокуратура. Там провели ретельну експертизу фото та відеоматеріалів, які раніше розглядалися як такі, що містять сепаратистські настрої. Антона Шевцова і довели. Колишній очільник Нацполіції Вінницької області невинний. Однак на стару посаду його так і не поновили.